Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Щойно у Монастирському районі завершився вишкіл для 200 курсантів Карпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Навчання для них провели козаки Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького. Вишкіл відбувся на 5 локаціях. Курсантів навчали стріляти із травматичної зброї. Також для них проводили тактичні навчання і показували зброю часів Першої світової війни, Другої світової, а також сучасну. На цих фото ви бачите, як відбувались навчання. Курсантам демонструють зброю. Також на події перебував наш кореспондент Богдан Буденчук. Тож більше про це дивіться у випуску новин о 19-й, або ж слідкуйте за оновленням щодо цієї інформації на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні 13 шкіл Тернополя долучились до всеукраїнської акції «Наймасовіший урок добра у закладах освіти», проведений впродовж одного дня. В українських школах протягом дня відбувались уроки доброти, присвячені Всесвітньому дню тварин. У Тернополі провели 159 уроків добра, розповіла методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Найбільше, за її словами, уроків добра провели у 24-й школі, це 47 уроків. Соломія Струс розповість більше. Ми зараз у Тернопільській школі номер 24. Щороку до Всесвітнього дня захисту тварин тут проводять уроки добра. Зараз ми поглянемо, як такий урок відбувається у 4-му і класі. Підніміть, будь ласка, руки. Урок добра проводить класний керівник Наталія Перчик. Вчимо дітей доброти. Вже був у нас такий не один урок. Минулого року ми навіть приносили в клас, діти приносили своїх улюбленців, були і шиншили, і хом'ячки, і собачки, і котики. Це їм дуже подобається. Було навіть таке в нас міроприємство, коли діти приносили корм для бездомних тварин. А хто зможе розказати про свого улюбленця якусь цікаву історію? Мій пес Тузик, він забрав всі капці, які у нас були, і поніс в село на пагорб. Зараз діти малюють своїх домашніх улюбленців. 9-річна Юлія Гайдамаха намалювала хом'яка. Його звати Рікі, йому 10 місяців. Він дуже любить лазити всякі різні місця і він любить дивитися щось нове, обнюхувати. Ну, він дуже пухнастий. І в нього такі маленькі лапки, але він дуже швидко рухається з одного місця на друге. Він одного разу аж заліз на карніз. Соломія Кравчук підготувала на урок добра цікаві факти про собак. Собаки можуть розпізнавати емоції людей. Їм достатньо погляду, щоб вони зрозуміли, радієте ви чи сумуєте. Вони вміють співпереживати ті ж емоції, що їхні господарі. Виявляється, собаки теж пітніють, але на відміну від людей, в них піт приходить через лапи. Ми вчили, що треба доглядати, не викидати тварин, і що треба робити перед тим, як хочеш купити тварин. А так, урок добра відбувається у 9-му В-класі. Діти обговорюють закон про захист тварин від жорстокого поводження. Почнемо ми наші уроки з репліки. Так? Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Наприклад, завдають якісь шкоди тварині, то треба буде платити штраф до 3500 гривень. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, за результатами проведеного заходу у Національному реєстрі рекордів України планують зафіксувати новий рекорд – наймасовіший урок добра у закладах освіти, проведений впродовж одного дня. Для участі в акції зареєструвались понад 1000 шкіл України, в яких буде проведено понад 10 тисяч уроків, повідомила методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Музика.
Сьогодні біля будівлі обласної держадміністрації відбулася всеукраїнська акція «Стоп реванш». У ній взяли участь 14 осіб з місцевого осередку громадської організації «Вільні люди». За словами організатора заходу Івана Ковалика, учасники акції вимагали у законний спосіб припинити в Україні діяльність трьох каналів. Він також зазначив, такі заходи прийшли в Івано-Франківській, Львівській, Запорізькій, Чернігівській областях і у Києві. Подробиці у сюжеті. Акцію розпочали о 9:20. Біля стін обласної державної адміністрації протестувальники розгорнули банер з написом «Обережно, рупори Кремля! Не дивись, не слухай, не співпрацюй!». Інші у цей час розповсюджували інформаційні матеріали. На сьогоднішній день, якщо проаналізувати власників телеканалів, то з цієї структури власності є декілька, які є яскраво проросійськими, і власники яких відстоюють активну проросійську позицію. Це є декілька телеканалів, таких як «Інтер», де власниками є Фірташ і Льовочкін, російські олігархи, і Льовочкін, який очолював адміністрацію президента за часів режиму Януковича, тепер є одним з керівників опозиційного блоку. 112-й телеканал – це телеканали, який належить Віктору Медведчуку, який нещодавно його придбав. От. І телеканал «Ньюзван», де головним редактором є Андрій Портнов, це заступник голови адміністрації Льовочкіна за часів режиму Януковича. Ми хочемо, щоб ці телеканали в законний спосіб перестали працювати в ефірному просторі на території України. На сьогоднішній день в парламенті буде розглядатися постанова, яку зареєстрували народні депутати, результатом якої має бути розгляд антиукраїнської діяльності телеканалів 112 та «Ньюзван» Радою національної безпеки та оборони та внесення цих телеканалів в санкційний список. Учасник акції Іван Кізюк каже, чиновники, народні депутати повинні перестати відвідувати телеефіри цих телеканалів та не давати їм коментарі. Вирішили долучитися до цієї акції, щоб все-таки донести до чиновників, що не можна відвідувати проросійські телеканали, бо такою участю навіть патріотичні сили можуть себе дискредитувати і так ніби занівельовано, але все-таки доносити ті інформаційні меседжі, які пропонує нам Кремль, натомість втрачається українськість інформаційних ресурсів. Я хочу, щоб люди знали, що потрібно дивитись своє і що підтримувати російське не варто. Організатори акції «Стоп реванш» передали своє звернення голові обласної державної адміністрації та голові обласної ради, у якому закликають бойкотувати телерупори Кремля в Україні та підтримати постанову за припинення діяльності цих телеканалів. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у Тернопільському краєзнавчому музеї відбулось погашення марки до 150-річчя від дня народження академіка, мовознавця Кирила Студинського. Автор цієї марки та іменного штемпеля – львівський філателіст Андрій Пилюх – привіз до Тернополя промарковані конверти. Їх надрукували у Львові накладом 100 штук. Ми зараз знаходимося у Тернопільському краєзнавчому музеї. За кілька хвилин тут відбудеться погашення марки Кирила Студинського. Всі хвилини перед слухачами виступає Наталя Кунцевич. Вона директорка школи Скип'ячки, звідки родом Кирило Студинський. Погашення поштових відправлень, датованих 4 жовтня 2018 року. Це якраз в день 150-ї річниці від народження академіка Кирила Студинського. Який би тираж не був, мільйонний чи скромний, але ці відправлення сьогодні задекларують, що в Тернополі пам'ятають про своїх уродженців. Гасити. Саме приємна процедура філателії. Гасити. Марки на ювілейних конвертах погашують внучаті племінники Кирила Студинського – Володимир та Степан Слюзарі, директорка школи села Кип'ячка Тернопільського району, де він народився, Наталя Кунцевич, тернопільський філателіст Юрій Ковалько та автор маркованого конверта – львів'янин Андрій Пилюх. Ініціатором виготовлення конверту був відомий тернопільський вчений Андрейчин Микола Анатолійович.
І просто ми з ним знайомі, ми вже спільно багато чого робили. Він цікавиться тематикою НТШ, і він запропонував виготовити той конверт. Я зібрав інформацію і виготовив конверт. Я займаюся цим вже давно. Конверт і персоніфіковану марку, ну і розробив штемпель пам'ятний. На конверті відбитки роблять двома штемпелями. Один іменний, його привіз Андрій Пилюх, інший календарний, автора тернополяна Володимира Окрутного. Погашення марки пам'яті Кирила Студенського в Тернополі відбувається вдруге, розповідає філателіст Юрій Ковальков. Філателістичне пошанування академіка Кирила Йосиповича Студенського відбулося 10 років тому. Саме тоді, відзначаючи 140-річчя від дня його народження, державне підприємство «Укрпошта» випустило маркований художній конверт з його портретом. Ось він так виглядав. Внучаті племінники Кирила Студенського привезли на погашення марки розвідки про життя дядька-академіка. Володимир Слюзер каже, що особистість Студенського вплинула на нього в юності, коли вибрав професію. Кирило Студенський – це був дядько мого батька. І я поступив в той вуз, в якому він працював професором, а з 39-го року був проректором по науці. Я поступив у Львівський державний університет імені Івана Франка на філологічний факультет. Хочеш більше пізнавати, хочеш більше знати. Десь хочеш підтягнутися до тих людей. У мене і батько був дуже розумний і інтелектуальний. Він, Кирило Студенський, знав 16 мов іноземних, а мій батько 10. Мій батько також славіст, він закінчив Відеський університет, так як і Кирило Студенський. Відбитки поставили на 100 конвертах. Один з них одразу поповнить документальну виставку до 150-ї річниці від дня народження Кирила Студенського, яку відкрили в Тернопільському краєзнавчому музеї. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБА традиційно о 19-й годині. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.